каналі ЄДС. І сьогодні ми будемо робити поробку з Міланкою «Осіннє дерево». Для цього нам потрібно насіння гарбуза. Яке ми розфарбуємо фломастерами. У мене добре зафарбовується. Перший ми розмалювали. Тепер другий. Якщо у вас погано фломастери пишуть, ви можете достати із фломастера ось такий стержень і трошки прижимати. І у вас виходить дуже гарні насинини. А зараз ми робимо дерево. У нас чудове дерево. І тепер ми будемо його до нього приклеювати ось такі в нас зернятка. Дивіться, яке в нас гарне дерево вийшло. Всім до побачення! Зустрінемося на слідуючих поробках. До побачення!